Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Нагадаємо про те, що Росія заявила, що вона призупинила свою участь у так званій зерновій угоді. Україна, Туреччина та ООН без Росії підписали угоду про експорт зерна 22 липня. Документ передбачає безпечне проходження зерновозів з українських портів під час війни. Ключову роль у гарантуванні безпеки відведено саме Анкарі. Про те, як на це реагують в Туреччині, на такі заяви Росії, що буде далі, ми зараз поговоримо з нашим наступним спікером. Це Василь Боднар, він є послом України в Туреччині. Пане посол, добрий день, вітаю вас в ефірі. Доброго дня, пане Олексію, вітаю всіх слухачів. Тож, ну, ми бачили те, що публічної реакції президента Ердогана, президента Туреччини Ердогана не було два дні, потім вона з'явилася. І от поки була така мовчанка, були чутки про те, що нібито Ердоган дуже розлючений можливим зривом зернової угоди. Я впевнений в тому, що ви знаєте більше. Яка була реакція, коли про це почули в Туреччині? Дивіться, це, якщо якесь незадоволення і було, то було тільки в сторону Російської Федерації, оскільки саме Туреччина і ООН підписували з Росією ту частину угоди, яка інша від нашої. З точки зору виконання угоди, ми залишаємося стороною її, ми не виходили, і угода чинна. Найкращою відповіддю було те, що Туреччина продовжує служити людству, тобто, незважаючи на спроби Росії заблокувати угоду, вийти з неї, чи зробити будь-яку іншу традиційну для Росії маніпуляцію, Ердоган чітко заявив, що ми будемо продовжувати її виконувати, і в принципі це розумне рішення продовжувати догляд суден двома групами, тобто без Росії, без України, це добрий вихід, оскільки такий підхід був погоджений з нами, і про такий підхід поінформовано просто країну-агресора. Тому в даному випадку реакція відображалася в дії, коли, а ви знаєте, що Росія з кінця вересня фактично блокувала догляд кораблів, і ми зібралися десь приблизно 170 суден, які були недоглянуті, не пройшли повний контроль. Найдовше з них було одно із суден 52 дні, якщо я не помиляюся. Тому в даному випадку тільки завчора оглянули 40, ці група з ООНівців і турецької сторони. І це говорить про те, як швидко можна пройти ці догляди навіть без Росії. Тобто можна сказати, що Ердоган начхав на Путіна, чи можна так сформулювати? Ні, насправді ведуться переговори, тобто йдуть двосторонні треки. Вчора відбулася телефонна розмова міністра оборони Туреччини з Шойгу. Вчора була розмова також, чи комунікація між Чавушоглу, міністром закордонних справ Туреччини, і російським колегою. Також планується розмова з Путіним. І зараз вийшла заява від міністра закордонних справ про те, що планується також розмова з нашим президентом. Тому в даному випадку діалог триває. Звичайно, ніхто не хоче, щоб Росія виходила з цієї угоди, оскільки це може фізично не вплине в перші дні, але потім відобразиться обов'язково на страхуванні суден, на взагалі небезпековій ситуації, взагалі невідомо, що країна-агресор може вчинити на цьому маршруті. Тому в даному випадку краще докладати зусиль всією міжнародною спільнотою, і, в принципі, одностайність була продемонстрована з боку ключових столиць про те, щоб Росія залишала частиною угоди. Пане посол, ну от ви вже сказали про те, що дійсно ми не знаємо, що можна очікувати від Росії, а можна очікувати що завгодно, вважаючи на те, що це країна-терорист. Так от, які, ну скажімо так, найгірші можливості розвитку сценарію ми можемо передбачити? Ну що, вони будуть стріляти по цих кораблях зі збіжжям українським, як ви вважаєте? Ну тобто ж має бути найгірший варіант, його також мають розглядати. Дивіться, я не буду спекулювати, ми можемо проявити собі будь-що, від диверсій до якихось спроб завернути судно з маршруту. Це цілком можливо, оскільки Росія володіє достатньо потенціалом для того, щоб вийти в море і перекрити канали, міжнародний цей канал, по якому йде коридор цей. А з іншого боку, цілком ймовірно може бути, наприклад, скидування мін на фарватері або ще якісь інші речі, які можуть унеможливити фізичний прохід. Звичайно, маршрут можна змінити, але це вже буде трошки інша історія. Тому тут треба досить добре попрацювати. Скоріше за все, це спланована акція, і вона була заздалегідь якби узгоджена російською стороною. Зараз тільки йде її імплементація і спроба тиску як на підписантів угоди, тобто Туреччину і ООН, так і на всю міжнародну спільноту з, мабуть, подальшими наслідками. А давайте згадаємо, що G20 на носі.
Згадаємо про те, що декілька разів лунали з боку Москви заяви про те, що це невигідна угода, що не працює меморандум, який був підписаний 22 липня, окремий меморандум між Росією, ООН про вивіз зерна і Міндобрив. І це в сумі, і плюс до того, що вона невигідна ця угода Росії, оскільки вона хоче замінити на ринках ті, які традиційно займала Україна, своїм зерном. То ось вам комплекс питань, які пов'язані з причиною і наслідком дій Росії. Тобто ми так розуміємо, що головна вимога в тому, щоб давайте більше не буде українського зерна, а ми будемо його замінювати і будемо в тому числі використовувати те зерно, яке ми вкрали на територіях тимчасово окупованих України. Чи правильно я розумію, чи є інші? Абсолютно, звичайно. Це і є базовий намір. І те, що 22 липня було підписано угоду, це також було, мабуть, не до кінця в інтересах російської сторони, оскільки вона розуміла, що таким чином українське зерно займе свою нішу традиційну, яку воно займало впродовж останніх там десятиліть, і не дозволить, по-перше, піднятися цінам, по-друге, зайти туди російському зерну, оскільки ні шипінгові компанії, ні компанії, які страхували ці кораблі, не погоджувалися якби заходити в російські порти і вивозити російське зерно. А якщо ви бачите, там одиницями чи десятками ходять кораблі, до нас ходять сотнями, бо там різниця. Пане посол, є ще один бізнес-проект, який може бути між Туреччиною та Росією. Путін та Ердоган особисто його обговорювали. Йдеться саме про газовий хаб, який може бути створений в Туреччині. Розуміємо, чому Туреччині це вигідно. Як це обговорюють всередині країни, так? І наскільки ймовірним є те, що дійсно такий проект буде реалізований? Ну, от експерти у нас в ефірі, ну, ті, що знаються саме на енергоносіях, вони казали про те, що ну, це не дуже реалістичний проєкт. Дивіться, в Туреччині це, звичайно, популярна тема, оскільки тема газового хабу, вона звучить вже не перший рік, вона вже крутилася десь з 16-18 років, коли розпочалося і було завершене фактично будівництво турецького потоку. Але давайте порахуємо просто факти. Є зараз дві труби, які ведуть до Туреччини з Росії. Це Blue Stream 16 мільярдів і одна із частин турецького газопроводу чи турецького потоку, яка має там 15 мільярдів. Річне споживання Туреччини десь порядка 56 мільярдів в рік. Є частина там з Ірану, Іраку із LNG-терміналів, але вона не задовольняє навіть потреб того, що зараз потребує турецька економіка. Тобто це на грані. В січні цього року, коли Іран припинив постачання газу, а це 10% в загальному обсязі, стали там більше половина заводів в Західній Туреччині. Тобто говорити про хаб, це має бути спочатку резервуари для збереження, тобто підземні газосховища, це мають бути різні джерела постачання, це має бути насичений внутрішній ринок. Тобто це я говорю фактами. Звичайно, поступово можуть вони якось працювати, там створювати якісь різні можливості, але навіть по тій трубі, яка йде, друга труба турецького потоку, вдасться постачати максимум там 16-17 мільярдів. Тобто і то вона йде напряму до Болгарії і Сербії потім. Тобто це в Туреччину не заходить. Крім того, давайте подивимося на політику Європейського Союзу, яка веде до обмеження споживання російського газу. Навіть якщо теоретично уявити, що на території Туреччини буде накоплено резерв газу, то питання ще в Європейському Союзі. А чи приймуть цей газ, враховуючи по 8-й пакет санкцій? Тому питань більше, ніж відповідей. Я не буду влізати в їхню внутрішню дискусію, але мені здається, це поки що гарно звучащий проект. Як дійде до імплементації, ми побачимо. От ми так розуміємо, що Ердоган намагається максимально врятуватися, в тому сенсі, що у нього наступного року будуть нові вибори. Пам'ятаємо про те, що в Туреччині велика інфляція, тобто великі економічні проблеми. А от, в принципі, чи є якась опозиція, яка може от взяти і замінити Ердогана та його уряд, його політиків в Туреччині? Чи це взагалі можливо, чи можна таке собі уявити наступного року? Ну, Туреччина, хто б як до неї не відносився, це демократична країна, тут досить широкий спектр політичних партій. Є дійсно діюча опозиція, 6 політичних партій, які зараз складають серйозну конкуренцію правлячій коаліції. Правляча коаліція – це партія Ердогана і партія націоналістичного руху. 6 партій інших, вони фактично на сьогоднішній день кількісно вони переважають правлячу коаліцію. Тому говорити про те, що там це неможливо, це теоретично можливо, але я би застерігав від таких оцінок і ще зарано списувати і АКП, правлячу партію, і Ердогана з лідерів перегонів, тому що насправді ми знаємо про інфляцію, але ми ж не знаємо про те, що це стимулює експорт. І ріст експорту там порядка 15-18%. Це стимулює також, певним чином, віддається в економіку. Йде ріст зарплат. Тобто
Ну, не все так важко і страшно, як ми малюємо, чи змальовують іноземні ЗМІ. Насправді треба слідкувати за всім комплексом питань, оскільки в Туреччині досить збалансовано розкладення різних там заробітків і прибутків, і досить економіка дуже гнучка. Плюс до того, в них досить серйозна виробнича база, яка не дає можливості якби впасти економіці нижче там зрозумілих чи ну нижче якогось рівня, щоб означало колапс економіки. Насправді, навіть за оцінками американських аналітиків, стандартні аналітики оцінювали, що турецька економіка має завалитися ще в 2012 році. Ну, валиться, вже 10 років нічого не відбувається. Тому, я думаю, це перейдуть, це така синусоїда вниз і зараз піде вверх. Воно взагалі пов'язано з монетарною політикою, з кредитною політикою. І побачимо, як буде розгортатись політична боротьба. Це буде цікаво, я думаю, що не все так однозначно, як малюють картину деякі оцінювачі чи аналітики, які не до кінця розбираються якби в внутрішніх розкладах і в реальних цілях правлячої партії. Ну, от говорячи про так звану самостійну політику Ердогана, не так звану, а в сенсі, що Ердоган, він займає таку досить особливу позицію, тобто він може говорити з різними сторонами, так, які є ворогами, от зараз можемо побачити Україна-Росія, Україна-Іран, наприклад, то от, скажімо, ті самі західні медіа, які, можливо, щось не розуміють, але вони згадують оту спробу перевороту у Туреччині, який ця спроба була у 2016 році, і от саме ці західні аналітики пишуть про те, що Ердоган після того припинив довіряти, перестав довіряти так званому колективному заходу. І що от цю таку політику, яку ми можемо там відносити ще там, не знаю, до візантійських чи якихось османських традицій, що так себе поводили політики ще тодішні, що це саме спричинив отой 2016 рік. Чи можна стверджувати, що дійсно той переворот, в якому Ердоган, можливо, звинувачує колективний захід, спробу перевороту, що дійсно він дуже змінив президента Туреччини? Ну, насправді, він грає цей переворот, чи та спроба перевороту, значну роль в внутрішньополітичному дискурсі і певним чином впливає якби на розклад політичних сил. Я тут був як генеральний консул в ті часи, пережив його особисто, бачив ці танки вбитих, літаки, які літали над головою, і скажу вам, що це був не жарт. Тобто, воно картинка виглядала по-іншому, але тоді порядка 300 людей за ніч загинуло, і це, ну, якби, виглядало доволі, ну, якби, драматично. Чи це вплинуло? Традиційно турецьке суспільство є антизахідним. Це ще з 74-го року, коли турецькі війська висадились на Кіпр, і тоді були введені перші санкції проти Туреччини. Від того часу починає зростати рівень незадоволення Заходом. І, звичайно, одним з елементів був 16-й рік. І на сьогодні, за оцінками буквально там декілька місяців тому, 92% населення Туреччини вважають, що Сполучені Штати проводять ворожу політику щодо Туреччини. Щоб просто розуміти, на чому може їздити також і російська пропаганда. Ці антизахідні наративи якраз пробують використовувати. Друга історія – це про те, що Туреччина, звичайно, намагається грати роль глобального гравця. І саме медіація в війні між Україною і Росією піднімає її також роль і в діалозі з західними країнами. Оскільки, ну давайте будемо говорити правду, ніхто крім Ердогана не зміг посадити за цих переговорів дві конфліктуючі сторони. Тому домовленість по зерну, обмін полоненими, це також йде, як кажуть, в копілку переговорщикам і тим, хто, ну, як з турецького боку, формує ці переговорні групи. Тому це і відображається на посиленні позиції в Туреччині. Звичайно, що є гравці глобального і регіонального масштабу, які в цьому не зацікавлені. І тому виникають різні, якби, воякі трактування, там, спроби звинувачувати і так далі. Звичайно, немає диму без вогню, і внутрішня політика в Туреччині не така гладка, як би здавалось. Надзвичайно складна і складний етнічний склад, складні політичні відносини, географічно різні погляди, в залежності від того, хто де проживає. Але це не означає, що ця країна не може чи не займає якесь місце в нашому регіоні і не може впливати на певні процеси. Тобто, відповідним чином і формується якби підхід до самої країни. Ну, дивіться, один з прикладів. Відомі нам байрактари. Як вони виникли? Це ж не результат того, що активно розвивалась наука. Це навпаки проти традиційних тенденцій, тому що ще в 2009 році Туреччина зверталась до Сполучених Штатів з проханням надати їй можливість закупити дрони для використання національної армії. Оскільки була відмова, це було, якби спонукало розвиток тут місцевого
виробництва тих виробів, які були потрібні. І сьогодні це 30 країн, які замовляють ці біоректари, в тому числі ми, і показують свою ефективність. Тобто, от вам і один з прикладів. А таких прикладів досить багато. І це показує також, наскільки, ну, якби король грає Туреччина в глобальних процесах. Ну, добре, ви говорили тільки що про те, яким чином на антиамериканських настроях в Туреччині, антизахідних настроях в Туреччині може грати Росія. Але також ми от побачили, мені здається, от нещодавно, декілька днів тому, таку співпрацю турецьких та російських спецслужб. Йдеться саме про те, що у ніч на 28 жовтня правоохоронці Туреччини, вони затримали журналістку, українську журналістку кримсько-татарського каналу АТР Гульсум Халілову. Це саме було зроблено за запитом російських спецслужб. Контекст тут такий, що ще 1 серпня 2019 року так званий суд окупованого Криму, він там її заочно заарештував за якусь там, ну, за якимось дивним звинуваченням. Тобто ми бачимо, що ось це відбувається. Як ви оцінюєте те, що ми побачили 28 жовтня? Ну, насправді це було не арешт, а затримання і перевірка. І там є якби формальні ознаки того, що все потребує перевірки по всіх базах. Звичайно, пані Гульсум потім відпустили, і вона поїхала на анатолійський журналістський форум, і там їй вручили одну із нагород. В даному випадку рекомендую звернути увагу на допис Рефата Чубарова, який один з перших оголосив про цю інформацію, і він якраз поінформував про ті деталі, оскільки він сам свого часу проходив такі перевірки чи його не допитували, а знімали з нього інформацію саме в аеропортах, коли росіяни подали на нього в розшук. Тобто є певні процедури, їх, на жаль, треба проходити. Це процедура, ми це про це інформуємо, що це політична процедура, але насправді тут немає нічого страшного, і ніхто не говорить про те, що Туреччина там стоїть на стороні Росії чи разом з спецорганами Російської Федерації допомагає там заарештовувати наших активістів чи українських громадян. Ну, давайте згадаємо Ігора Мазура. Вибачте, коли ви кажете про Рефата Чубарова, то ми також розуміємо так, що дійсно там же ж в окупованому Криму там проти нього кримінальна справа, але сам той факт, що Туреччина може там на 7-8 і так далі годин затримувати тільки тому, що цього хочуть російські спецслужби, мені все-таки здається трошечки насправді неприйнятним, якщо ми партнери. Ні, насправді не так. Я рекомендую вам поговорити з пані Плюс, в чому там проблема реальна була. Насправді це процедура, яка триває перевірки, оскільки запит робиться до Інтерполу, Інтерпол потім виставляє в системах проходу кордону, і поки не зв'яжуться там, умовно кажучи, по всіх лініях, не з'ясують всі деталі, звідки запит, на основі чого він зроблений, чи є політичне підґрунтя, чи немає. Після цього, після всіх цих перевірок, відповідно приймається рішення про допуск чи недопуск на територію Туреччини. А тут мова йшла саме не про затримання там на транзиті, а про допуск на територію Туреччини. Пане посол, давайте тоді поговоримо ще про Туреччину і Іран. Пам'ятаємо про ту зустріч в Тегерані, де саме президент Туреччини Ердоган зустрічався з російським диктатором Путіним, там зустрічався з іранським президентом Раїсі, вони потискали руки. Зараз ми бачимо, що Іран і Росія стали союзниками у війні проти України. Іран постачає зброю Росії. От з'явилося сьогодні повідомлення, що протягом цього місяця можуть з'явитися на озброєнні російської армії іранські балістичні ракети. От як на це реагують в Туреччині? Що, на що ми очікуємо? В Туреччині також вважають іранські дрони загрозою. І зараз багато хто задумався тут над виробленням ефективного механізму протидії. Оскільки, давайте згадаємо, що, по-перше, між Туреччиною і Іраном є кордон спільний. По-друге, в Сирії також діють угрупування, яких підтримує іранський режим і які є потенційною загрозою для і сил Туреччини, і тих сил, які Туреччиною підтримуються в Сирії. Тобто, звичайно, це викликає занепокоєння. З іншого боку, між Туреччиною і Іраном існують також такі прикордонна енергетична взаємодія, і, звичайно, кожна із сторін намагається отримати максимальну вигоду від взаємодії, назву це там тісною співпрацею чи якимось там партнерством, але з іншого боку також є, наприклад, проблема цієї курдської робітничої партії, яка також використовує частково територію Ірану для того, щоб пізніше нападати на територію Туреччини. Тобто тут, як це, комплекс протистоянь і взаємодії між двома конкуруючими країнами. Тому це не можна розглядати, якщо пожали руки, це означає, що
відразу це дружба там чи якісь тісні взаємини. Я вже говорив про це неодноразово в ефірі, що та ж розмова з Путіним, давайте собі уявимо, що вона могла сприяти тому, що звільнили наших хлопців з полону, або в тому, щоб продовжити зернову угоду. Тому ну, ми з одного боку там з картинку критикуємо, а в зміст не вдивляємося. Давайте все-таки дивитися по результатах, а не тільки емоційно реагувати на те, що ми бачимо. Пане посол, а от пам'ятаєте історію з українським зерном, вкраденим, так, яке ввозили в Туреччину? Були розслідування з боку українських журналістів щодо цього. А чим закінчилася ця історія? А чи бачите ви зараз заходи таких суден в турецькі порти? Не бачимо, але бачили це ну, на початку конфлікту. Ці спроби продовжуються. Зараз більшість цих суден заходить до зовнішнього фарватеру портів турецьких, простою, як правило, від 2 до 4 тижнів і повертається назад. Значить, прийняте таке рішення, що судна, які вимикають оцей транспондер чи АІС, вони підлягають ретельній перевірці, ретельному догляду, куди вони ходили, звідки брали там вантаж, і тоді приймається відповідне рішення. Насправді, таких випадків поменшало і досить серйозно вплинуло на це якраз наші звернення і взаємодія правоохоронних органів, наша робота, якби відповідні розслідування турецької сторони, оскільки тут також якби йде тиск бізнесу, який закупав це зерно, закупляли вони його в Росії, отримували російські документи і якби прикривалися цим перед органами влади. Це вимагало значних зусиль, але на сьогодні більш-менш, я не скажу, що все, але більш-менш ситуація врегульована. Більшість зерна, яке заходить на ринок Туреччини, це те, яке йде легальним шляхом з портів навколо Одеси. Добре, ще є одна тема. Ну, от здається, що так я постійно докопуюсь до Туреччини чи то до Ердогана, але звісно, що просто у українців, у українських громадян завжди є запитання, наскільки ми можемо довіряти Туреччині, наскільки насправді вона є нашим партнером. Ви тут багато приводите доводів, аргументів щодо того, що вона нас підтримує. Тут трошечки не про нас, про інше. Пам'ятаємо про те, що є тільки 2 країни з блоку НАТО, парламенти яких ще не ратифікували те, щоб Фінляндія і Швеція вступили до НАТО. І це от Угорщина та Туреччина, знову ж таки. Пам'ятаємо, що у Туреччині є свої запитання до цих країн, до Фінляндії та Швеції. Там є запитання щодо курдів, інших таких рухів, які Туреччині не подобаються. Але все рівно, оце сусідство Угорщини, ну, давайте чесно, такого відкритого союзника Росії і Туреччини, чи воно не є підозрілим тут? Абсолютно ні. Навпаки, Туреччина, в інтересах Туреччини в тому, щоб НАТО розширилось на Фінляндію і Швецію. З другого боку, звичайно, є певні проблеми, насамперед, у відносинах Швецію. Це пов'язано з перебуванням на території Швеції підрозділів, не підрозділів, а людей з робітничої партії, партії Курдистану, а також тих, кого вважають тут учасниками заколоту 16-го року. Тому цей діалог ведеться, підписаний відповідний меморандум ще в червні. Зараз основна мова йде про те, щоб забезпечити його імплементацію і виконання. Я переконаний, що турецька сторона вижме по максимуму з шведської сторони для того, щоб добитися реалізації своїх цілей. Я вже це неодноразово казав, що незважаючи на тобто, що вони члени НАТО і є загальне розуміння бажання розширювати НАТО і зміцнювати його, є національні інтереси, які також серед партнерів, ну, більшість розуміє, звичайно, хтось там висловлюється критично, але враховуючи попередні накладені обмеження, санкції і так далі, тобто не все однаково і рівномірно в рамках самого альянсу. Тому мені здається, альянс треба зміцнювати насамперед зсередини, міцнити довіру і по однаковому трактувати партнерів, а не створювати якби різні групи, які потім між собою якби створюється конкуренція. Ну, насправді так є, тому що зараз дивіться на Грецію і Туреччина, ніби 2 однакових партнери, а там, наприклад, Туреччина вважає, що Сполучені Штати зміцнюють обороноздатність Греції, там, зброють острови і так далі. І це викликає певне роздратування і посилення цих антизахідних настроїв. Тобто таких речей дуже багато, і вони всі нелінійні, про них треба говорити відверто, можливо, не на дипломатичному рівні, а на більш експертному, але я переконаний, що турецька сторона ратифікує цю угоду, що Фінляндія і Швеція стануть членами НАТО, і навіть Угорщина дійде до того, щоб їх прийняти. З Угорщиною треба також вміти працювати, це я знаю з свого попереднього життя.
Ну і плюс генсек НАТО цього тижня Єнс Столтенберг приїде на поклон до Ердогана. Тож я думаю, що ми побачимо все-таки розвиток цих подій саме позитивний. Останнє запитання, пане посол, яке хочу вам поставити, але дуже важливе. Ми пам'ятаємо, що в результаті обміну військовополоненими 21 вересня була звільнена частина захисників Маріуполя. Знаємо, що в Туреччині перебувають 4 командири полку Азов. Там перебуває також полковник Нацгвардії Денис Шлега. Чи ви з ними зустрічалися? Як вони? Я думаю, що нашій аудиторії дуже цікаво знати, в якому вони стані. Вони в прекрасному стані. Від них тільки 15 жовтня поїхали члени родин. Перед тим їх відвідували, бачили перша леді і Андрій Єрмак. Я, звичайно, з ними зустрічаюсь. Звичайно, це не відкрита територія з точки зору безпеки і якби ймовірності того, що за ними можуть полювати ті ж представники російських спецслужб. Доступ до них обмежений. Є один комунікатор, який їх відвідує фактично кожного дня. В них є все, що їм належить. Вони пройшли медичне обстеження, зараз перебувають в добрій формі, рвуться до бою. І я сподіваюся, що найближчим часом ми побачимо якісь рішення, які відповідають їхнім бажанням. З іншого боку, є, звичайно, триваючий процес обмінів. І відразу привезти їх до України не видається можливим, оскільки це може зашкодити самому процесу подальшого там, чи обмінів, чи звільнення наших військовополонених. Тому, я кажу, дивимося в майбутнє, рахуємо, наскільки це буде адекватно, зрозуміло і можливо зробити в видимій перспективі. А чи може бути якесь рішення щодо того, щоб командири Азову, чи, скажімо, полковник Нацгвардії Денис Шлега, коли я кажу про командирів Азову, то це Редіс, Калина, Волина, Апіс, так, щоб вони повернулися до України, чи насправді буде діяти ота така домовленість про те, що вони до кінця війни перебувають у Туреччині? Їх всього 5. Один з них, якщо ви говорите про 4, це тому що Азов це ж теж Нацгвардія. Ну, Шлега – це якби командир одного з підрозділів Національної гвардії, а Волина – це представник морської піхоти, 36-ї бригади морської піхоти, який як залишився разом з бронцями Азову, і він зараз перебуває тут. Звичайно, що нам би хотілося якнайшвидше, щоб командири залишили територію Туреччини і включилися в оборону держави. Але і для їхньої безпеки, і для продовження процесу обмінів краще, щоб вони зараз перебували тут. І коли назріє таке рішення, коли буде така можливість, звичайно, вони предстануть перед всіма і зможуть розповісти і про всі свої страждання, і про звільнення, і про своє перебування в Туреччині. Пане посол, дуже дякую вам за цю розмову. Василь Боднар, посол України в Туреччині, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.